Урочисті збори в обласній філармонії, приурочені Дню Конституції України, за традицією відкрили представники влади Хмельниччини. Перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, звертаючись до присутніх, зазначив, що 17 років тому Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності, демократії та соборності України. Її найвища юридична сила – верховенство права та захист свобод людини. У переддень Дня Конституції учасники зборів згадали про тих, хто боровся за свободу і незалежність нашої держави. На знак вдячності поклали корзини квітів до пам'ятників та меморіальної дошки нашого земляка, першого голови Конституційного суду України Леоніда Юськова, найпалкішого захисника прав і свобод українців Тараса Шевченка, а також до підніжжя пам'ятника діячу руху опору проти дискримінації В'ячеславу Чорноволу. Вадим Гаврішко наголосив, з часом певні положення основного закону потребуватимуть удосконалення, і влада прагне, аби цей процес був відкритим. Саме тому українська спільнота схвально сприйняла створення ініційованої президентом України Віктором Федоровичем Януковичем Конституційної асамблеї України, а у виступі на її засіданні глава держави наголосив, пряма мова, наша мета – утвердження Конституції України як реального, сучасного, загальнонаціонального політико-правового договору, основоположного закону національного права, що буде надійним фундаментом майбутньої української держави. Кінець прямої мови. Важливий крок у цьому напрямі було зроблено 21 березня на засіданні Ради регіонів, під час якого презентовано концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Широкомасштабні економічні та соціальні реформи, що наразі відбуваються в державі, потребують законодавчих перетворень. Отже, злагоджена робота органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та громадськості має спрямовуватися на те, щоб конституційно закріплені демократичні засади були надійним підґрунтям для створення конкурентоспроможної економіки та зростання добробуту жителів краю, підкреслив посадовець. На це також спрямовані і соціальні ініціативи президента України, що знаходять яскраве вираження та підтримку краян в нашій області. Прикладом є нещодавно відкриття нового Хмельницького обласного перинатального центру в рамках національного проекту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства». Разом з тим ми не повинні забувати, що основний закон живе і повноцінно діє лише за умови, коли громадяни дотримуються активної позиції і усвідомлюють права, правами потрібно користуватися, а обов'язками – виконувати. Дотримуючись Конституції, кожен із нас виконує свій патріотичний обов'язок у державі, де законність стає найвищим критерієм демократичних принципів її розвитку. На завершення урочистостей, присвячених Дню Конституції, відбувся святковий концерт. Перед присутніми виступили подільські вокалісти та музиканти симфонічного оркестру обласної філармонії.